вечора, шановні телеглядачі! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова і далі коротко про основні та актуальні події сьогоднішнього дня. Грошової застави замість тримання під вартою Ігорю Науменку не буде. Не дозволяє стаття, за якою висунуто обвинувачення. Про це детальніше у випуску далі. Прострочений термін вживання, перебита дата виробництва продуктів та непридатні до вживання консерви. Такі результати ревізії в одному з найбільших супермаркетів Миколаєва. Спортивну концепцію розвитку парку «Перемога» презентували миколаївські активісти на майстерні міста. Близько 100 дітей зібрались на традиційному фестивалі «Сімейна акварель». Особливими гостями заходу стали іноземні волонтери. Грошової застави замість тримання під вартою Ігорю Науменку не буде. Не дозволяє стаття, за якою висунуто обвинувачення. Про це очільник Миколаївщини та керівник обласного СБУ повідомили під час брифінгу. Нагадаємо, що цей день для працівників силових відомств був вдалим. В одному з кафе на Гарячому було затримано місцевого авторитета Наума – Ігоря Науменка та його поплічників. Було відпрацьовано, я вважаю, стійке злочинне угрупування, яке займалося і тортурами, яке займалося вимагання від бізнесменів. Також хочу зазначити, що є певні проблеми, з якими і слідство наше стикається, але вони всі в робочому режимі вирішуються. Миколаївське управління СБУ не заперечує, що затримало так званого «смотрящого» за областю. Пояснило і свою зацікавленість особою Ігоря Науменка. Цей вказаний статус «смотрящого» йому дали так звані інші категорії професійних злочинців, гори в законі, які керували ним безпосередньо, це вже докази, з Російської Федерації. Такі, саме це зацікавило наш контррозвідувальний орган. У затриманих вилучено зброю. Взято 2 одиниці бойового оружия, предварительно один бойовий пістолет, другий травматичного дійства. Направлено оба на експертизу, після виводу експерта вже буде дана юридична оцінка і, можливо, дополнительна кваліфікація. Наразі тривають слідчі дії. Олена Міщенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на Сході. Проросійські війська продовжують обстрілювати позиції Збройних сил України, ігноруючи Мінські домовленості. Загалом оперативна обстановка в районі проведення антитерористичної операції залишається напруженою. Про це звітують в прес-центрі штабу АТО. Підсумки минулої доби продемонстрували, що противник не готовий в повному обсязі виконати всі взяті на себе зобов'язання щодо дотримання режиму тиші. Про це свідчить 20 задокументованих фактів застосування бойовиками зброї. Зокрема, зі 120-мм мінометів гатили по наших позиціях поблизу Кримського, що на Луганщині, та у передмісті Авдіївки. А на приморському напрямку найманці випустили майже 2,5 десятки снарядів зі 122-мм артилерійських систем по наших позиціях в районі Водяного. Решта збройних провокацій відбулась із використанням менш потужного озброєння. В результаті ворожих обстрілів двоє військовослужбовців зазнали поранень різних ступенів важкості. Однак зараз їх життям нічого не загрожує. Проте сьогодні стало відомо про ще одного пораненого українського захисника. Є вже інформація і про одного українського захисника, який отримав вогнепальне кульове поранення після опівночі, тобто цієї доби. Сталося це внаслідок одного з ворожих обстрілів, яких станом на цей час на всій лінії бойового зіткнення зафіксовано два. Обидва – на Луганщині, біля населених пунктів Жовте та Новотошківське. В той же час військові поділились досвідом виконання розвідувальних завдань на інструкторсько-методичних заняттях, які відбулись в зоні АТО. Учасники оглянули сучасні засоби радіоелектронної розвідки, IT-технології для аналізу розвідувальних даних, зразки безпілотних літальних апаратів та снайперського озброєння. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. В Очакові місцеві портовики перейменували буксир на честь загиблого в зоні АТО морського котика командира розвідгрупи Михайла Гаряйнова. З цього приводу на причалі влаштували урочистості. На пам'ятний захід прийшли бойові побратими, волонтери, друзі та родина героя. Зранку, попри похмуру погоду, на одному із місцевих причалів велелюдно. Військовослужбовці, волонтери та прості містяни розпочинають церемонію перейменування буксира урочистим маршем. Виносять прапор морського центру спеціальних призначень, де служив Михайло Горяйнов. Потому спогади бойових побратимів та рідних. Едуард Шевченко, нинішній командир морського центру спеціальних призначень, пригадує. Познайомився з Михайлом на Сході. Той допомагав армії та волонтерам.
Втім, у 2015 році, будучи держслужбовцем 3-го рангу, добровільно пішов до війська. Скільки вони відговорювали, і я, і інші хлопці, що Міша, зачем? Ти нам більше допоможеш, грубо говоря, в тилу. Он, ні, ти все, я, говорить, не зможу. 2 червня 2015-го, прикриваючи відхід бойових побратимів поблизу села Чермалик, командир розвідгрупи Михайло Горяйнов загинув. Тоді було поставлене завдання знищити мандрівний міномет терористів, що обстрілював селище. Ціною власного життя завдання було виконано. Відтепер ім'я героя носитиме буксир. Звісно, для нас почетно працювати, ми якби перший екіпаж цього судна. Ну, тепер будемо працювати, сподіваюся, не оправдаємо, оправдаємо возложене довір'я. Дуже добре, коли імена героїв, які є реальні, які не видумала пропаганда, є реальні історії, коли їхні імена будуть, ну, живуть в віках. Тому що всі ми знаємо, що людина загинула, про неї вже ніхто не згадає. Коли людина побачить боксир з такою назвою, ну, завжди виникне питання. За особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, Михайло Горяйнов нагороджений орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеня посмертно. Є Мішин внук, теж Міша, це мій син, і я безумно горжусь тим, що я зможу розповісти цю історію об цьому чоловіку, цьому маленькому дитинку, який буде рости і гордитися тим, що його дідусь був великим чоловіком. І це для нього буде великим приміром, і я сподіваюся, що я зможу виховати достойного сина таким, яким був мій папа. Наталя Приходько, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. А ближче до будівлі річкового вокзалу розташувалась військова техніка. Бажаючих посидіти за кермом бойової машини було чимало. Традиційно техніку представили морські піхотинці та артилеристи. Вантажівки, машина швидкої допомоги, гармати. Від охочих потримати снайперську гвинтівку або ж автомата відбою не було. Хлопців та чоловіків, незалежно від віку, цікавило все – як працює, чим стріляє. Задоволенням фотографували зі зброєю і дівчата та жінки. Зброя на будь-яке уподобання. Є й українські розробки. 120-й міномет «Молот». Максимальна дальність 7100 метрів. Обслуга 5-6 чоловік. Вага його 210 кілограм. Вага міни 16 кілограм. У 2016 році взяв на озброєння. Однак зброя – ніщо, якщо вона не в руках людини. Військові, які розповідали про зброю, неохоче говорили про себе. Микола Сучков, артилерист, отримав медаль за мужність. Вважає, що хвалитись нічим, то поле бою роздумувати було ніколи. Їдемо, машина з-під обстрілу, люди ранені, підібрав, перев'язав, привіз. Время обстріла собрав. Було таке, що в двигатель попала пуля, машину по рації приказала бросити, а представив, що 30 км пішком йти. Я остановився, чопик виштругав, забив молотком і уїхав. Так машина і воювала далі з чопиком дерев'яним. Поряд працювала польова кухня. Тут теж побували всюди сущі хлопці. Смакували солдатську їжу, гречану кашу з тушенкою. Каша вкусна була, мені понравилось, і чай сладкий. Але чи то атмосфера свята, чи то свіже повітря, апетит у городян добрий. Ви знаєте, дуже швидко все розібрали, хвалили, що каша дуже вкусна, що і м'ясо в каші є, тому чай сладкий, вкусний. Тому у нас вже нічого немає, ні каші, ні чаю. Свято не став на заваді навіть дощик. Олена Міщенко, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Гибель на дорозі. Близько 22 години до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про жахливу аварію. Вантажний автомобіль дав на повній швидкості, врізався у дерево. За попередніми причинами водія зупинилося серце. Аби депілкувати тіло загиблого, залучили відділення аварійно-рятувальної частини загону спеціального призначення головного управління ДСНС України у Миколаївській області. Також на місці ДТП стався витік палива на проїзну частину. Аби не допустити виникнення пожежі, вогнеборці з 2-ї ДПРЧА ліквідували наслідки. На Миколаївщині затримала 24-річну дівчину. Вона підозрюється у торгівлі людьми до країн Європи. Подробиці далі у сюжеті.
Подорож на Кіпр трьох дівчат так і не відбулась. Двох киянок і жительку Корабельного району міста Миколаєва правоохоронці зупинили перед вильотом в аеропорту Бориспіль. Дівчина неодноразово намагалася вивезти потенційних жертв за кордон. Вона підозрюється у торгівлі людьми до Європи з подальшим втягненням їх у сферу незаконного надання інтимних послуг, отримуючи за це чималі кошти від іноземного покупця. В рамках розслідування кримінального провадження, розпочато за частиною 1 статті 149 Кримінального кодексу України, проведено заходи з припинення діяльності міжнародного каналу торгівлі людьми. Затримані кияни у супроводі співробітників Держприкордонслужби відправилися до столиці, а жителька Миколаєва прибула з поліцейськими додому. Під час слідчих дій та обшуку у неї вилучили квитанції іноземних грошових переказів, банківські картки, знайшли листування з громадянами інших держав та інші речові докази. Затримана у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Санкція статті передбачає кримінальне покарання у вигляді позбавлення волі строком від 3 до 8 років. Спочатку затримана сама спробувала свої можливості за кордоном, згодом повернувшись до Миколаєва, зайнялась пошуком представниць серед безробітних та малозабезпечених. За кожну дівчину отримувала від 1 000 доларів США, причетність до торгівлі людьми заперечує, мовляв, в Турції працювала хореографом. В Турцію я їздила роботу. Корабельний районний суд вже обрав запобіжний захід. Це цілодобовий домашній арешт на час слідства. Анна Зінченко, телевізійні новини Миколаївщини. До нас їде ревізор. Чи безпечні продукти на полицях супермаркетів? Та чи дотримуються продавці термінів вживання товарів? Дізнавалась наша знімальна група на чолі з виконавчим директором громадської організації «Союз споживачів України». Про небезпечні знахідки під час ревізії – далі. Прострочений термін вживання, перебита дата виробництва продуктів та непридатні до вживання консерви. Такі результати ревізії в одному з найбільших супермаркетів Миколаєва. Сейчас мы будем подбивать итоги. Я думаю, вы увидите, ситуация катастрофическая. Есть как продукция «Скоропорт», элитная продукция, импортная, дорогая, дешевая. Все наименования, то есть весь ассортимент, в принципе, магазин, который торгует, во всех категориях товара присутствует испорченная продукция, просроченная. Результат ревізії не змусив на себе чекати. Спектр непридатних для вживання продуктів варіювався від побутової хімії до алкоголю. Прострочені цукерки, молочна продукція та ще чимало сюрпризів, які загрожують життю та здоров'ю миколаївців, рясніють на полицях супермаркету. Цих двох візків вистачить, аби отруїти цілий загін терористів на сході країни. Тож чому загроза нависла саме над миколаївцями? Адміністрація супермаркету стверджує, що така ситуація виникла через нестачу персоналу. Основную работу выполняют по магазину. Это супер мерчендайзеры торговых марок. В связи с этим получается то, что вы показали, это является очень большим уроком, потому что вся эта консерва – это мерчендайзер. Вот эта песня – это мерчендайзер. Притягнути до відповідальності несумлінних продавців практично неможливо. Звісно, якщо хтось не зазнав суттєвої шкоди здоров'ю. Покупцям залишається покладатися лише на власну уважність. Администратор должен отвечать и прослеживать. И причем в каждом отделе есть свои закрепленные продавцы. И они заняты, как консультанты идут. И, естественно, их задачи. Ну и, конечно, бдительность самих. Спасение утопающих, извините, пока дело рук самих утопающих. Еще наша страна, видно, не такая совершенная, чтобы мы приходили и были защищены все-таки. Чимало миколаївців дотримуються консервативних поглядів щодо придбання продуктів. Я как-то там і не сильно много й беру, на ринки чаще беру. А на ринки, по-вашому, продукція качественна? А я откуда знаю, качественна. Ну, там хоч на вид можна как-то определить. Там все запаковано в супермаркеті, що ти определиш там. На ринки там понюхати можна, а там все закрито. Принес, не знаєш, кота в мішки. Таким чином для споживача найважливішим є, щоб кіт у мішку не був простроченим, зіпсованим та небезпечним для життя. Адже понад 40% споживачів закуповують продукти у супермаркетах. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Як піклуються про водне господарство у Євросоюзі, дізнались українські журналісти, які побували у Варшаві на найбільшій очисній станції Польщі. Чи справді доступ до чистої води в сусідній країні не привілей, а норма? Де поляки беруть кошти на водоочисну сферу? Дивіться в сюжеті.
Зливати в річку Віслу неочищені стоки 5 років тому припинив останній мегаполіс Польщі – Варшава. Бо тут збудували найбільш інноваційні в Євросоюзі очисні споруди «Чайка». Ціна проекту – майже 360 мільйонів євро. Більша частина суми – іноземні дотації. Знакова подія для всієї Європи відбулася 27 червня 2012 року. У цей день до станції «Чайка» почали допливати стоки з обох берегів Варшави. Але ще за 2,5 роки до цього ми виконували всі вимоги Євросоюзу щодо очистки води. Зокрема, про усунення фосфору і азоту. Тому якість води у Віслі та Балтійському морі покращилася. Це була головна мета, бо Балтика дуже чутлива до забруднення. Відколи станція «Чайка» запрацювала, тариф на воду і водовідведення у Варшаві не підвищували і не планують цього робити. Підприємство обслуговує 2 мільйони жителів. Щоб обійти найбільшу очисну станцію Польщі, потрібно кілька годин. Управляють технологічним процесом з цього диспетчерського центру. Але в часі дощу на екранах моніторів видно, як надходять каналізаційні та дощові стоки. За добу приймаємо понад 50 тисяч кубометрів. Очищену воду зливаємо в Віслу. Частину осаду спалюємо. З того, який залишається, виробляємо електроенергію та добрива. Це можна робити завдяки обладнанню, що виготовляють на польському заводі «Продеко Елк». Цікаво, що кілька років тому це збанкрутіле підприємство купив український бізнесмен Петро Трунов. Мы производим на этом заводе оборудование, которое применяется на этих очищальнях. В частности, на это очищальне, часть оборудования вы видите, которое мы производим. То есть мы поставляли оборудование на «Чайке». Хотя там из поляков только мы единственные, ну, с поляков, да, с польской компании. Мы единственные, которые поставляли, потому что остальное все немцы поставили. Будувати очисні споруди «Чайка», що коштували більше, ніж національний стадіон, варшав'ян змусила після вступу до Євросоюзу рамкова водна директива. Альтернативи не було. За неочищені стоки платили б високі штрафи за шкоду довкіллю. Представник департаменту охорони вод Адам Закшевський розповідає, коли всі європейські вимоги щодо якості води перенесли в польське законодавство, на захист природи спрямували величезні іноземні дотації. Ними, так само як і власними грошима, розпоряджається Національний фонд охорони довкілля. Позиція фонду така, що найбільше коштів спрямовують саме на водоочисну сферу. І тепер поляки у великих містах п'ють воду з-під крану і мають чисті природні водойми. Тетяна Бакоцька, Назар Мідріган, телевізійні новини Миколаївщини. Журналіст за професією та покликанням. 80-річний ювілей відсвяткував ветеран миколаївської журналістики Ігор Федоров. Чоловік понад 30 років присвятив роботі на обласному телебаченні. Ігор Федоров працював звичайним слюсарем в обласній друкарні. Проте постійне спілкування з редакторами збуджувало мрію про вступ на факультет журналістики Київського державного університету. І те, про що мріяв, ось збулось. Ігор Федоров влаштувався до Миколаївської обласної державної телерадіокомпанії у 1966 році. До цього працював позаштатним кореспондентом у газеті «Південна правда». За час роботи на телебаченні виховав не одне покоління редакторів. Жити уважно, бути там, де потрібно, де цікаво, прийти на місце подій раніше за інших журналістів, подавати об'єктивні матеріали у день зйомок, сьогодні на сьогодні. Саме цим правилам навчав молодих колег завідуючий редакції інформації Ігор Федоров. Сьогодні, у свої 80, він продовжує цікавитися тим, що відбувається у державі, та спостерігати за творчістю молодих журналістів, які працюють на миколаївському телебаченні. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. Спортивну концепцію розвитку парку «Перемога» презентували миколаївські активісти на майстерні міста. Обговорення цієї ідеї стало підсумком архітектурного фестивалю, який тривав в обласному центрі 3 дні. Проект «Траса здоров'я» спрямований на популяризацію спорту серед миколаївців та осучаснення паркової зони. На думку автора Максима Бревди, жителям міста не вистачає територій, обладнаних для активного здорового відпочинку. Траса протяженностью 1,3 километра, первая ветка, вот, по которой будет проходить именно велотрасса, где люди могут арендовать велосипеды в аренду, где могут покататься на роликах, на велосипедах, на своих, взять их в аренду, вот, где будут разделенные пешеходные зоны, вот, велозоны, чтобы друг другу не мешать. Вдоль этой трассы планируется обратно же просто для общего пользования нормальные обычные скамейки, нормальные красивые зоны зеленые для отдыха. Ідею створення траси охоче підтримала молодь. Юнаки та дівчата запевнили, активно відпочивати наразі не просто корисно, а ще й модно. Я думаю, що це дуже важливо і
знаменует об этом то, что у нас на Соборной улице есть ребята, которые регулярно там собираются. Возможно, я не могу сказать, удобно ли там им это делать. Возможно, если бы для них были созданы какие-то дополнительные условия, это было бы еще более удобно. Они были бы только счастливы, чтобы у них была возможность тренироваться, заниматься этими видами спорта. Наразі триває зонування території, аби завершити офіційне оформлення документів. Максим Бревда зазначив, проєкт у парку «Перемога» – лише початок. У майбутньому активіст планує прокласти трасу здоров'я через усе місто. Вікторія Чернявська, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Близько 100 дітей зібрались на традиційному фестивалі «Сімейна акварель». Захід організували у форматі безпрограшного конкурсу юних талантів. Родинному святу вже 7 років. За цей час організатори встигли розширити програму фестивалю та залучити більше дітей. Цель даного фестиваля состояла в том, чтобы создать площадку для творческого развития детей, которые постоянно проживают на территории Альфа-Ника, их на сегодняшний день проживает 30 человек, 30 детей, а также детей, которые проживают рядом с нами в семьях по соседству, вот в соседних домах. Цель данного фестиваля, чтобы дети могли проявить свои таланты, стишочки, песенки, танцы, кто что может. Особливими гостями заходу стали іноземні волонтери. Молоді американці вперше відвідали Україну та в захваті від побаченого. Це все незвично, я ніколи не брала участь у чомусь подібному, я у захваті. Мені подобається, все перевершило мої очікування. Коли я сюди їхала, я майже нічого не чекала, а тут я полюбила дітей, полюбила це місце і дуже полюбила їжу. До заходу долучились і дорослі. Вони власним прикладом підтримували дітей на сцені. Малеча ж запевняє, головне не виступ, а пошук нових друзів. Так, це дуже цікаво, такі мероприятия. Можна взяти багато нового, познайомитися з новими дітками. Я думаю, дітям потрібно друг з другом більше спілкуватися, щоб вони могли з друг другу якось передавати інформацію про те, що тут буде відбуватися дитячий фестиваль, щоб вони могли разом приходити і спілкуватися, і разом виступати. Також у рамках фестивалю «Сімейна акварель» відкрили сучасний спортивний майданчик. Вуличні тренажери встановили коштом волонтерів та благодійного фонду. Вікторія Чернявська, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Третій етап чемпіонату України з трекових гонок «Автоспідвей» 2017 відбувся у Вознесенську. Які враження у глядачів залишив командний залік гонщиків, дивіться далі у сюжеті. Від особистого заліку, що відбувся напередодні, гонщики відпочити встигли. Споглядати за перегонами вознесенці та гості міста прийшли у піднесеному настрої. Прийшов отримати вторую порцію адреналіну. Прошлий раз понравилось дуже. Хочу подивитися, що буде сьогодні. Багатьом учасникам любов до автоперегонів передається від батька до сина. Тож адреналіну вистачає і гонщикам, і вболівальникам. Син займається автоспортом з 13 років. Він був дуже маленький. Ми там видумували всякі хитрощі, підставляли йому сідушку під сидіння, підставляли там з парлоном, всякі там хитрощі, щоб він виїхав на автотрек. За вартістю технічного облаштування перегони вважають демократичними, але більшість гонщиків все ж таки мають спонсорів. Всі разом чогось досягаємо, їздимо. Спочатку трудно, вроді би, виїжджати, готувати автомобіль, але потім, як попадаєш в цю атмосферу, це дуже приємно, і все добре. До Вознесенська приїхали учасники з Луцька, Києва, Рівного, Черкас та Олександрії. Стадіон був заповнений. Я думаю, що це ще раз підтвердило, що вознесенці живуть, активно живуть, розраховують на позитив, самі його створюють. Глядачі власних емоцій не стримували, адже вболівали за кожного учасника. Хоч я сама за рулем не їздю, але адреналін зашкалює, дуже подобається, дуже заводить, така гра запекла. Дуже вболіваємо за усіх учасників, бажаємо їм самого найкращого і дуже хочемо, щоб подібні події відбувалися якнайчастіше у нашому місті. Організатори перегонів вже розмірковують над проведенням у місті мотоспідвею за участі іноземних гонщиків. Ганна Бадіна, Олександр Михайлов, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Гарного вам вечора!